вечора у прямому ефірі «Тема дня». Цього року стартував перший етап монетизації субсидій. Зміни стосуються насамперед підприємств-надавачів послуг. Більше про це піде мова далі. І поряд зі мною голова Ради ОСББ міста Тернополя Сергій Лупак і директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Вітаю вас. Добрий вечір. Насамперед хочу звернутися до вас, пане Вадиме. Розкажіть, будь ласка, у чому суть першого етапу монетизації субсидій? Якщо ви пам'ятаєте, то підготовка до монетизації вже відбулася у 2017 році, коли кошти, які були зекономлені домогосподарствами і не використані на субсидії, вони були монетизовані і виплачені одержувачам субсидій. Максимум це було 695 гривень по природньому газу. І така монетизація відбулася на загальну суму для мешканців Тернопільської області на загальну суму 76 мільйонів і отримало цю монетизацію 114 тисяч представників домогосподарства. Що передбачає перший етап монетизації, який відбувається з 1 січня 2018 року? Мова йде про те, що, так як ви сказали, що це в першу чергу не стосується громадян, одержувачів субсидій, це стосується взаємовідносин по розрахунках всіх учасників процесу надання пільг і субсидій. Це і організації, які надають послуги, це і отримувачі державних коштів на відшкодування пільг і субсидій, це як розпорядник коштів місцеві управління соціального захисту, місцеві управління фінансів і власне служба казначейства, яка буде через які рахунки буде виплачуватись монетизована, так звана монетизована субсидія надавачам за відшкодування за надані пільги і субсидії. Чому різниця між тим, що було, і тим, що є? Тим, що має бути з 1 січня, і вже запроваджується також в нашій області, це те, що відмінені будуть клірингові розрахунки. Це так звані, це протоколи були раніше, підписання протоколів, взаємозаліки по податках і так далі. Цього надалі не буде. Тобто, утримувачі бюджетних коштів відкривають спеціальні рахунки в органах казначейства, на які напряму будуть перераховувати живі кошти за відшкодування наданих пільг та субсидій. Що означають ці зміни, насамперед, для підприємств, надавачів послуг? Я думаю, що при достатньому ресурсі з державного бюджету це буде відбуватися дуже, відповідно до постанови, дуже швидке відшкодування. Тобто до 24 числа, після взятих зобов'язань, 24 числа мали би профінансовані бути ці кошти на рахунки отримувачів цих коштів. Пане Сергію, ви представляєте ОСББ. Розкажіть, будь ласка, як ви бачите ці нововведення? Мушу сказати, що монетизація – це нове слово, можу сказати, яке появилося у нас в Україні, але на наш погляд, ліпше би це монетизація, цей перший етап не починався, бо через те, що воно створює ряд незручностей. По-перше, для відшкодування пільг і субсидій вони відшкодовуються виключно надавачам послуг. ОСББ не є надавачем послуг. Якщо ми визнаємо, що ми є надавач послуг, нас забирають статус неприбуткової організації. Ми є організація, яка не отримує прибутку і ми не сплачуємо податки. Наступний етап. Монетизація ліпше треба діяла і відшкодування пільг субсидій здійснювалося на тому етапі, як і було в 2017 році. Через те, що це йдуть лишні витрати, відкрити рахунок в казначействі, заплатити нотаріальні послуги за звільнення статуту і інші. Також процедура, якщо хтось буде відкривати рахунок з представників ОСББ, але у нас сьогодні була нарада і ми домовилися, що ніхто не буде відкривати рахунки, ми не будемо порушувати закони України, де вказано виключно надавачів послуг, ми не відкриваємо цих рахунків. І наступні кроки. У нас пішли листи сьогодні, як від окремих ОСББ, так і від громадських спілок, що вносили зміни в цю постанову, щоб ОСББ фактично лишилося або на тій самій системі, що було, або щось нове було для цього придумано. Що можу такого додати? Монетизація – це коли фактично кошти відшкодовуються напряму співвласникам. Оце має бути етап, оце має бути монетизація. Правда, вона у нас буде аж в наступному році.
Як це розуміти? Ви не будете слідувати цій програмі? Значить, що хочу сказати? Постанова і наказ фінвідділу виключно для надавачів послуг. ОСББ не є надавачем послуг. Ми не можемо відкрити рахунки в казначействі, ми не будемо порушувати. Хоча нині вже прийшли усім ОСББ на електронні адреси від управління соціальної політики, що відкривайте рахунки, скинули нам наказ. Але дехто читає накази постанови по одному, ми читаємо по другому, чекаємо роз'яснення. Кажу, на даний момент цього не будемо. Ще хочу додати, що фактично в нас є і заборгованість за попередні роки. За 2017 рік нам ще не закрили суми боргу. І листопад не закритий, і грудень не закритий. Швидке відшкодування не буде здійснюватись ніяк. Якщо б було швидке відшкодування, вибачте, листопад місяць закінчився вже 2,5 місяці тому. Відшкодувань немає. Пане Вадиме, що скажете з цього приводу? Ну, роз'яснення дуже просте, тому що постанова 256, в яку не внесені зміни до цього порядку, вона не виникла сьогодні і не виникла з 1 січня 2018 року. Вона працює з 4 березня 2002 року. ОСББ, згідно статті 21 про закону про ОСББ, воно є отримувачем коштів за надані пільги і субсидії. Тобто постанова Кабінету міністрів є обов'язковою до виконання для всіх учасників процесу, незалежно від форми власності. Тому ця процедура передбачає, чому також ми говоримо, ще наперед скажу те, що говоримо про заборгованість. Сьогодні без впровадження нової постанови, яка обов'язкова до виконання всіма учасними процесу, і фізичними особами, і підприємцями, будь-кого, бо іншої постанови, яка регулює взаємини розрахунків по пільгах і субсидій, немає. Це єдина постанова, яка регулює цей процес. І ОСББ в тому числі користувалося цією постановою до відшкодування до 1 січня 2018 року. Разом з тим, ОСББ – це, ми говоримо зараз про ОСББ, але ОСББ – це є невеличка частинка, через які відшкодовуються пільги і субсидії. Ми маємо обслуговуючі організації, це, зокрема, де великі кошти, де великий обсяг ресурсів, які будуть працювати відповідно до цієї постанови. Щодо пропозицій, зауважень чи бачення ОСББ, то сьогодні була проведена нарада, були запрошені також представники ОСББ, Сергій Михайлович, в тому числі при першому заступнику голови обласної державної адміністрації Івана Богдановича Крисика, де були обговорені всі моменти. І пропозиції, ми готові, пропозиції від ОСББ, як, скажімо, частинки цього процесу ОСББ, через які відшкодовуються кошти на пільги і субсидії, щоб вони надали пропозиції конкретні, ми готові також ініціювати ті пропозиції, вивчимо разом спільно компромісного якогось подання на центральні органи влади. Вчора відбулася також нарада за участю ОСББ в Києві при заступнику міністра регіонального розвитку, де також були вислухані пропозиції ОСББ. Наскільки мені відомо, за інформацією Міністерства соціальної політики, завтра буде нарада при віце-прем'єру Зубку щодо також врегулювання питання цих спірних питань. Але ще раз хочу сказати, що всі учасники процесу, всі мають дотримуватись постанови Кабінету міністрів. Бо тому, що невиконання цієї постанови – це також є порушення закону. Бо постанова, згідно Конституції, є обов'язковою для виконання всіма учасниками процесу. Як склалася ситуація із заборгованістю перед ОСББ? Про це ми підготували сюжет. Зокрема, ми досліджували ситуацію в кінці минулого року. Пропоную переглянути. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Київська 7» існує трохи більше року. За цей час люди встановили енергозберігаючі лампи і датчики руху, які економлять близько 2000 гривень щомісяця. Наступного року мешканці планують повністю утеплити будинок. Планів дуже багато. Хочемо на наступний рік подавати документи на утеплення будинку повністю всього. Приблизно його вартість становить 5 мільйонів, це станом на сьогоднішній день. Хочемо зробити наш будинок зразковим. На даний момент чекаємо підтримки від держави. Держава
зараз боргує трошки перед нами по субсидіях, не повертають субсидії. Станом на сьогоднішній день борг по субсидіях та пільгах становить 40 тисяч. Десь приблизно 40-42 тисячі. От. Ми би хотіли, щоб вони нам повернули, і ми би відповідно в свою чергу робили все для свого будинку і для блага наших співвласників. В ОСББ 15 квітня 29 встановили індивідуальний тепловий пункт та вікна із енергозберігаючими склопакетами, а також за власні кошти відремонтували під'їзди. Зараз мусять економити навіть на прибиранні, бо не вистачає коштів заплатити працівникам. У нас баланс 16 тисяч, місячний баланс 16 тисяч гривень. Так як живуть субсидіанти, мешканці збирають порядка 6,5-8 тисяч, а 8 тисяч нам бюджет не повертає. І як ми можемо заплатити 8 тисяч за проект, якщо ми сьогодні при такому відношенні держави до оплати житлово-комунальних послуг мешканцями не в спроможі оплатити послуги, які нам надають, плюс оплату праці людям, які прибирають територію. Бачите, ніхто не знав, що ви приїдете. Оце стандартний стан біля будинку. Прибрано, чисто, зайдете, подивитесь в під'їзди, так само. Люди працюють, за працю потрібно платити. А чим платити, у нас коштів не вистачає. Аналогічна ситуація і в інших об'єднаннях співвласників багатоквартирних будинків. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25 25 97. Отож, як ми побачили у сюжеті, заборгованість перед ОСББ досить значною була в кінці минулого року. Чи щось змінилося? Ну, якщо я не помиляюся, це сюжет з грудня місяця був, так? Станом на грудень була заборгованість перед ОСББ, а також приватними підприємствами, які обслуговують житловий фонд міста Тернополя від липня місяця. В грудні місяці нам погасили липень, серпень, вересень і жовтень. Листопад, грудень, як ми говорили, поки що не погашений. Коли буде погашений, невідомо. Хоча державний бюджет у нас прийнятий, місяць січень вже, можна сказати, на другий тиждень закінчується, а ні одної гривні нам не поступили на рахунки. Ще хочу додати, що так звана монетизація – це ще своєрідний зашморг. Через те, що держава вас ставить такі рамки, коли вам повернуться кошти на казначейський рахунок, ви їх вправі використати виключно на електроенергію, виключно на заробітну плату. Все. Ні за послуги ліфтів, ні за обслуговування внутрішньобудинкових мереж, ні за придбання миючих засобів іншого ви не зможете ці кошти використати. Тобто це теж так, згідно закону про ОСББ, ми вправі використовувати кошти на своє отримання, на обслуговування, а тут згідно цієї постанови і згідно наказу ми можемо лише на цих три цілі використати. Інше питання, чому, де брати кошти, що це за монетизація так звана? Пане Вадиме, чи можете ви прокоментувати саме це? Перше, про заборгованість. Згідно законодавства, має відшкодовуватись за надані послуги за місяцем, який йде за звітним місяцем. Тобто в місяці, який прийшов, тобто в місяці, який наступає, має відшкодовуватись за попередній місяць. Так, дійсно, на сьогоднішній день є заборгованість, але, власне, не реалізація цієї постанови, в якій також передбачено механізм погашення заборгованості перед надавачами послуг, відповідно, не запровадження її чи відтягування в термін. Якщо, також хочу сказати, що якщо рахунки не будуть відкриті в казначействі одержувачами послуг, то й не буде можливості погасити перед ними заборгованість. Через це всі державні кошти відповідно цієї постанови мають йти через казначейські спеціальні казначейські рахунки. Щодо використання коштів, те, що говорив Сергій Михайлович, я хочу сказати, що так дійсно держава поставила в цій постанові запобіжники певні, щоб в першу чергу гасилися оплата за електроенергію, оплата за постачання, оплата за податки, і хто платить податки. Ну, ця постанова стосується не тільки ОСББ, а стосується всіх учасників процесу. І тому і також заробітна плата, нарахування за заробітну плату після цього гаситься. Для чого це було зроблено? Для того, щоб утримавши надавач послуг чи утримувач державних коштів за відшкодування за пільги і субсидії, що він не потратив на інші цілі, а власне розрахувався за першу чергу за енергоносії, другу чергу
податки, другу чергу заробітна плата, а потім, відповідно, податки. Тому такий запобіжник є. Щодо те, що каже Сергій Михайлович, щодо розширення цього, то ми підтримуємо цю позицію, тому що, наприклад, якщо термін, якщо є заборгованість за оплату за відшкодування пільги і субсидій, і ОСББ своїми власними коштами розрахувалися, наприклад, за заробітну плату в термін, тоді виникає питання, якщо надійдуть кошти з державного бюджету, тоді вони не зможуть використати на господарські цілі. Ми в цьому їх підтримуємо і просимо, щоб вони дали пропозиції щодо зміни в цю постанову. Пане Сергію, а чому вас саме обурює той факт, що потрібно розпоряджатися певним з правилами цими коштами, які передбачені на монетизацію? Дивіться, раніше була процедура, коли ми отримували відшкодування пільги і субсидій на рахунки нам, коли ми подавали звіт управління соціальної політики по пільговиках, а по субсидіях нам приходили реєстр. Ми вказували наш розрахунковий рахунок, якого кожного ОСББ відкритий в комерційних банках. Зараз трошки процедура помінялася. Щоб отримати, треба заповнити додаток номер 1 згідно наказу і постанови. В цьому наказі додатку треба вказати всіх одержувачів субсидій і пільговиків по ідентифікаційних кодах, яка заборгованість з нього на початок, скільки відшкодовувалося це все. Цей додаток треба подати як управління соціальної політики. Далі цей додаток треба подати фінансовий відділ. Після того вас ставлять на чергу, ви звертаєтесь в казначейство, потім вам перераховують кошти. Це довга процедура. Не всіх працівники є, не всі зможуть таку довгу процедуру це проходити. Раніше, як було спрощено, була стара система, це було всіх влаштовувало, не було такого, кажу, розгородіяжу, як зараз є. Кажу, наша пропозиція – лишити все для представників ОСББ, так як вони не є надавачами комунальних житлових послуг, в тому варіанті, який було до 2017 року до кінця. Тобто ви сформували конкретну пропозицію з приводу монетизації. Нагадайте, будь ласка, от які основні ваші умови? Значить, основні вимоги. Ми не відкриваємо розрахункові рахунки в казначействі. Наша пропозиція – залишити ОСББ в тому стані, якому було до кінця року, до 31 грудня 2017 року, і не прирівнювати нас до надавачів послуг. Хто писав постанову і наказ, вони, люди просто не вивчали закон про ОСББ, і, можливо, я розумію, що можна було написати, вони думали, що ми то саме виконуємо, але всякі, може, бувають помилки. Але, як відомо, завтра засідає Кабмін, і є інформація попередня, що будуть внесені деякі зміни. Ми подивимося завтра, які будуть фактично внесені зміни, чи буде воно позитивне для нас, чи ні. Але хочу додати, це ситуація не тільки в місті Тернополі, це ситуація по всій Україні. І це обурює всіх представників ОСББ зі всієї України. Жодне ОСББ по Україні, адже в нас є група, яка ми обмінюємося інформацією, не намірено відкривати рахунки в казначействі. Якщо, кажу, ми відкриємо, автоматично позбавимо себе статусу неприбуткової організації. Сьогодні шкода, що не прийшов представник податкової інспекції на круглий стіл, який був в ОДА на 12 годині. Я думаю, якщо нас слухає представники ДПІ, то, можливо, вівторок запросимо їх теж на цей круглий стіл, щоб вони виставили свою позицію по даному питанню. Пане Вадиме, як думаєте, чи підуть на компроміс ОСББ? Якщо мотивовані є аргументи, бо, наприклад, я хочу апелювати Сергію Михайловичу, то, що перше, постанова не визнає ОСББ надавачами послуг. Перше. Нема там такого написано. Абсолютно. Друге. Відкриття рахунку в органах казначейства не робить прибутковою організацією. Це є одержувач бюджетних коштів, як передбачено статтєю 21 про ОСББ. Тобто це також не говорить про зміну статусу ОСББ як прибуткової організації. Це однозначно, тому що до цього часу, таких же самих, як казав Сергій Михайлович, вони отримали відшкодування до 1 січня 2018 року в відкритій інших установах банків, не в казначействі на рахунки, і ніхто ж, яка різниця, вони ж отримували це від держави кошти, і ніхто не визнавав їх надавачами послуг, і ніхто не казав, що ОСББ – це є прибуткова організація. Тільки хочу ще одну ремарку сказати, що тут є загроза того, що якраз, власне, якщо не будуть відкриті рахунки і не будуть знайдені компроміси щодо скажімо, регулювання питання частин щодо ОСББ, то і якщо ОСББ не відкриють рахунки, то управління соціального захисту не з наших не з нашого бажання, просто не зможе відшкодувати, як головний розпорядник коштів, витрати ОСББ за пільги і субсидії, в тому числі борги. Ми будемо стежити за тим, як будуть розгортатися далі
події. А я ще хочу, щоб ви, пане Вадиме, пояснили, як буде відбуватися другий етап монетизації. Ну, в цьому році має прийти підготовча робота. В чому вона заключається? Це створення єдиної бази даних по Україні, яка одержувачів субсидій. Також створення певних необхідної структури для того, щоб ця система була єдиною для всіх, для і надавачів послуг, хто надає послуги, хто отримує кошти, і головних розпорядників коштів, відповідно, і казначейських органів. Це має бути єдина система, яка буде мати можливість верифікації також і перевірки одержувачів субсидій, яка і зараз проводиться, але без єдиної бази даних. І третій етап – це монетизація на рівні домогосподарств, щоб громадяни отримували субсидії в готівковому виразі. Тоді всі питання взагалі знімуться, не будуть ніяких претензій, нікого не буде, тому що кошти будуть спрямовуватись власне заявником чи отримувачем субсидії на оплату наданих послуг. Але тут є певна загроза в тому, як правильно прописати цей механізм, тому що якщо людина перше отримає те, що ми говорили по надавачах чи ОСББ, те, що прописано в цій постанові, що отримавши державні кошти, їх треба використати перше за енергоносії, друге там за податки, третє на заробітну плату. Так само заявник, якщо отримує монетизовану субсидію, тобто живі гроші, він може потратити їх будь-на що, але не заплатити за комунальні послуги чи надані послуги там обслуговування прибудинкової території і так далі. Тобто ці запобіжники повинні бути прописані в порядку, щоб людина могла ці кошти використати виключно на надання житлово-комунальних послуг. І друге, і врахувати момент економії, тобто щоб була заохочення економії, тобто щоб не всі кошти, які я отримав як одержувач субсидії, щоб я використав всі житлово-комунальні послуги в межах норм. І тобто ще треба поставити запобіжник щодо, яким би мотивував отримувачів монетизованої субсидії щодо економії енергоресурсів. Пане Сергію, як ви бачите таку програму монетизації? Ну, третій етап – це найкращий етап, коли людині будуть йти живі гроші, і вона буде першочергово вирішувати на комунальні послуги, на харчування. Оце, і воно не буде нас тримати, представників ОСББ, заручники, коли ми чекаємо людину місяць відшкодування оцю різницю. Фактично, субсидії йдуть споживачам, не на ОСББ. Споживачі є одержувачі субсидій. Нам де виключно ця різниця, щоб людина не сплачувала. Тобто цей третій етап мав би початися, я рахую, з 1 січня 2018 року, а не з 1 січня 2019 року. Але мусимо, кажу, слідкувати, мусимо, як ви кажете, контролювати і дивитися, щоб споживачі не були обмежені в цьому всьому. І ми, представники ОСББ, будемо теж даватися до дій для того, щоб ми були на правових засадах і також робилося все правильно. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головою ради ОСББ міста Тернополя Сергієм Лупаком і директором департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.